Ну что, будешь сниматься? Скажи всем привет. Мои 9 силят, петуша. Всем привет с Полтавщины. Давно не ходив на канал, на зв'язок, бо не було особо там толком, що її знімати. То дощ, слякоть, сніг, армагеддон. Повсякденні, коротше, проблеми, та якось особи не було дуже там і настрою знімати, та по суті і не було шуме, що її знімати, грубо говоря, так. Ходимо там по коліна в грязі, там робити особи там нічого. Там наблюдаю по інших каналах, у хлопці там молотять кукурузу на всіх парах. Я, звісно, не розумію, як вони її там молотять, бо з такою влагою це хіба сушить. І ханить, ну це все потрібно порахувати, що його доцільно взагалі його там сушити. Ну, кожного там своя вигода там, і своя волога. Виїжджали ми теж на одне поле, пробували там молотити, а воно волога ляпнула 24-26, і за волог відсоток там знімають по 200 гривень, то і рахуйте. Вклали посів, паливо, добрива. А ще якщо і сушка, то результати залишаються, я не знаю, чи воно стоїть шкурка-вишенка взагалі. Коротше, по кукурузі виходить, що виходимо в нуль, от такий нуль. Може, звісно, на неї вже і не виїжджали на кукурузу, просто можна було б там і залишити на весну, але не хотілося, у нас там одне поле є, і дуже воно вражене гусінню. І самі розумієте, воно за зиму просто його поламає, і ну, толку з нього нічого не було б там. Ми там ото виїхали, там намолотили, там, ну, нам трохи не дала погода добити його все. Там КамАЗа нам намолотили, ну це ще може морози передають, то може виїдемо там і будемо там пробувати її рубати, щоб хоча б там одне оте поле, що таке саме таке. Я, звісно, не їздив на решту полі, не дивився, що там робиться на них. Та я буду мотнутися подивитися. Ну, оце поле, що єдине, що дуже так, ну трошки не дуже так, не сказав, що дуже, але трошки вражене гусінню. Тоді його треба було б забрати. А так, основні польові роботи у нас закінчилися. Потихеньку там моніторимо ціни, закуповуємо там то запчастини, то посівне. Бо потрібно дивитися його наперед, робити все завчасно, а не у свиний голос. Там спілкувався із знайомими аграріями, там, і вони там трішки займаються там селекцією кукурузи. Не знаю, ми там, може, там і якимись другими культурами. Ну, кукурузою точно знаю, що там займаються. І запропонували мені посівний матеріал кукурузи ДКС 3511. Тільки, виходить, селекції не цього року, а поза того. Хоча минулого року, це 21-го року селекції виходить вона. Не перший раз у них беремо кукурузу. Був там рік один, що ми там брали ДКС-38-11. І нам вона дуже сподобалася, непогана була. Зустрічав людей і кажуть там, що хіба зерно, яке там полежало рік, рік та два, вже там свою немає таку схожість свою, там втрачає там цю енергію проростання там. Ну, хоча не знаю, хочу трошки або там цим відео розвіяти міф. Тобто, ну взагалі, то воно то так, да, воно там трошки там втрачає, вважаю, енергію проростання. Але ну, не зовсім так страшно, як там розповідають. Це вже перевірив на своїй шкурі, то що ми оце брали теж у цих людей там. Колись ДКС-38-11, і їй було 2 роки. І, значить, 2 чи 3 роки. Це, ну, я думаю, що там, ну, точно 2 було. Ну, не суть там. Брали то, звісно, на свій страх і риск, але там заспокоювало те, що її мій знайомий там перевірив на схожість, і вона там показала непогані результати, там 98% схожості. То, ну і ще один, звісно, фактор – ціна. Вона була в рази менша, чим там, якщо брати там офіціалів. Для початку, зараз ми подивимося, яка там у нас маса тисячі. Ще виключив. О. Так, це таку я відшитав тут тисячу зернин. Це воно таке, воно на вид зерно.
значить, тисячу відсчитав. Коробочка там, я важив там її 40, я не буду обдоляти 40 грам її там, грубо говоря. Коротше, маса 1300, піднімаємо 40, 345 грам. Получається. Ну, звісно, ще хотів зважити, зробити натуру. Ну, трошки, зараз одно, хоч трошки попробуємо. Трошки неповна вийшла у мене. Мало, мабуть, з мішка взяв. Ну, та нічого, це таке. Так хоч примірно там зробимо там елементарно там 688. Ну і не знаю, ну буде тут 750 тут точно буде там. Як по натурі. Ну, та приблизно хоча б так. Так, виходить, цю частину ми зробимо теж, як отак. Це буде в землю, я землю заздалегідь підготував, там. Це будемо сіяти її так чи висаджувати у землю. А з цієї сторони просто іменно зробимо такі, ну, водичку просто зробимо, ну, щоб на мені видно було. Надалі там, як вона проросла, іменно там, як туди вона попускала, щоб пустили там корінчики, порахувати оце все там, щоб на виду було. А тут вже будемо дивитися, як вона там далі іменно виходить там стебло, як там, ну, саме там вже, як розвивається далі там корінчик, там, то буде видніше. Так, трошки. Це все діло водичкою збризнемо. Потім зверху ще його зробимо. Так. Тут, ну, вдавлюємо там, як при посіві, там сантиметрів на 3-4. Орієнтовно. Це не там не лабораторний досвід, так що там не судіть строго. Це так елементарно для себе там зробити, щоб знати, що очікувати приблизно від цього посівного. Як кажуть, на першій свіжості потрібно це все учитувати. Все, це ми все отаку загорнемо. Сівалочкою пройдемо, все нормально. Полімо це все водичкою. Дуже не заливати, тому що елементарно, щоб там, ну, трошки випало влоги. А там йому хватить. Потім буду періодично так соблюдати там сівну, оці тепло там, вологу. Та воно покаже. А тут на цю сторону ми просто так уважуємо. Як іменно впливає. Ну, це, звісно, так, це ж усе, то треба було просто не протруєну там зробити. Ну, я ось, може, зроблю ще досвід, щоб не протруєну зерно, звичайно, там, і протруєна. Як воно там себе, там, яка там уроженість там, хворобами, ще там щось. Ну, все це, воно як буде ростинка проростати, воно все покаже. І ти тікаєш. Ну, вийшло тут 100 зернин, грубо говоря, плюс-мінус там має там десь протабаном якусь там вкинув, 101-шу. Так, все це діло знову по таким макаром. Знову даємо водички. Водички. Водичка теж в кімнатній температурі. Так. Це візьмемо під харчову плівку. Так, все натягнемо. Ховаємо його все.
вас буде ще отак. Накриється воно. І буде тепленько все. Ну, типу так. Так, от таке в нас воно. Це вийшло? Тобто... Зараз... Будемо його все, оце... Та може я навіть буду йти з цієї плівки, може вона їм потрібна, якось накривати йому отак. Хоча ні, через плівку хоча б щось там світло попадало, бо для оцього експерименту там потрібно, щоб там трохи було світло, бо як почне там вже вилазити корінчик. Тут так само, як почне вилазити, я покажу. Так, все це буде, буде воно все там 6-8 днів, ну більше, я думаю, тиждень воно поки постоє. Я там потім покажу, а потім може через дім, через співаки вже. Зараз воно в цьому відео ви не побачите, там, що воно з цим експериментом сталося. От 5 до 8 днів воно буде там мендустряти. Так, зараз температура в нас тут 22 градуса. Це я приніс із іншої кімнати градусник. То тут набагато більша, вища температура. То я думаю десь 24-25 буде. Така температура в кімнаті. І плюс я буду там тепленька водичка, його кожен день, там, чи може там пару раз в день все поливати. Тут повологий, хтось видно навіть мене цей, показує сухо, нормально, влажно. Тобто тут влажно, може буде навіть і менше його там поливати, там, раз там деньок. І там, щоб створити іменно умови, оці, як у полі. Ну хоча б воно, да, воно ж. Самі розумієте, це не польові умови, це чисто там для того, щоб, там, щоб подивитися, яка там схожість і все. Коротше, отак. Подивіться експеримент. Подивимося, що воно буде далі. Кому цікаво, буде наступне відео із цією оцією розпаковкою. І будемо там дивитися і рахувати, що проросло, що чимось може уражене. Яке там коріннячко покажу, типу, як воно там, ну, яка воно, ця енергія проростання цього коріннячка. Хоча це покажу. Так що ось таке відео. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Все, дякую за перегляд. Ну походу її вже гарки, це вже сіно. І що, буде нове.